8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 4 українських військових поранено на Донбасі минулої доби. Противник 10 разів порушив режим тиші. Наші позиції російські найманці атакували з заборонених мінометів 82-го калібру та іншої зброї. Неподалік Травневого і Зайцевого застосували ручні протитанкові та автоматичні гранатомети. Під ворожий вогонь потрапили також оборонці Пісків і Водяного. З початку доби уже зафіксовано 2 обстріли з боку противника. СБУ затримало зловмисників, які продавали в Росію комплектувальні для військових літаків. 6 контрабандистів хотіли провести їх через аеропорт Бориспіль. На складах та за місцем проживання ділків правоохоронці провели обшуки, вилучили агрегати, підготовлені для вивезення. Під час трусу один з підозрюваних намагався застосувати зброю. Проти контрабандистів відкрито кримінальне провадження. У Львові правоохоронці зупинили бійку сотні футбольних фанатів. Під час штовханини травмовані 2 копів. Сутичка спалахнула між футбольними вболівальниками з України та Франції. У відділ поліції доставлено 12 учасників бійки, з них 4 львів'ян, інші іноземці. Зараз правоохоронці встановлюють обставини цієї події і особи хуліганів, повідомили про у МВС. Нагадаю, сьогодні у Львові пройде матч Ліги Європи між нашою Олександрією та французьким Сан-Етьєном. Стіни тріщать по швах, підлога просіла, покрівля протікає. Третина будівлі дитячого садка у Южноукраїнську на Миколаївщині вже не один рік в аварійному стані. Батьки побоюються, що заклад можуть закрити. Усі деталі з'ясовувала Марина Михайловська. В аварійному стані у нас нижній Б-блок. Між А-блоком і Б-блоком у нас басейн. Один з найбільших дитсадків Южноукраїнська казка працює уже понад 30 років, але наразі на половину своїх можливостей. Декілька приміщень на 2 поверхах непридатні для перебування дітей. Простріскувались ось плити, дивіться, по квадрату тріщина йде. Перші ознаки руйнування з'явилися ще у 2013-му, а цього літа приміщення вкрилося тріщинами. 2 дитячі групи через небезпеку закрили, але ремонт так і не розпочали. Люди неодноразово зверталися до мера, депутатів та управління освіти, та все марно. В 2015 році були геодезичні вишукування. Вони показали, що результати показали змочування ґрунтів і що вони вимиваються під основами фундаменту. Наразі закрили вже 6 груп. Невдовзі кількість дітей у групі може зрости до 40. Батьки непокояться. В закладі не лише небезпечно, а й тісно. Не кожен вихователь готовий слідкувати за такою кількістю вихованців і не має це робити. Тому що наповнюваність груп має бути 20, а то і 25, а в деяких групах і менше. Без ремонту заклад, у якому виховують 400 малюків, можуть взагалі закрити. Інші садки переповнені. Окрім того, інклюзивних груп у місті більше немає. Ніякий інший садочок нашого міста цю дитину просто не прийме. Моя дитина відвідує компенсуючу групу. З міського бюджету виділили понад 5 мільйонів гривень. За ці кошти вдалося укріпити фундамент одного блоку. А що буде з рештою будівлі і скільки може коштувати її ремонт – невідомо. За півроку департамент інфраструктури так і не визначив, хто проводитиме експертизу. Конкурс провели, але договір не підписали. Чиновники запевняють, переможець аукціону відмовився робити ремонт. Я думаю, що навмисно. Вони з нас просили, щоб ми виділили більше кошти. Ми сказали, більше, ніж по Прозоро, ми виділяти не будемо. А тим часом батьки з острахом чекають чергового закриття небезпечних груп, а вихователі – ймовірного скорочення колективу. Марина Михайловська, Олексій Уменський. Новини телеканал «Інтер», Миколаївська область. Вилов на понад 5 мільйонів гривень. На Херсонщині прикордонники спіймали браконьєра, який незаконно рибалив в акваторії Чорного моря. Жителя Скадовська затримали на причалі з майже сотнею червонокнижних чорноморських крабів та 130 кілограмами бичків. 2000 освітян вийшли на протест у хорватській столиці. Пройшли вулицями Загреба до будівлі уряду. Вимагають підвищити зарплати, щонайменше на 6%. Адже попри складність роботи, отримують менше, ніж інші бюджетники. Від середини жовтня вчителі по всій країні час від часу влаштовували страйки. Уряд пішов на переговори з профспілками і пообіцяв підвищити виплати на 2%. Протестувальники на такі поступки не згодні. Спочатку в уряді заявляли, що в бюджеті немає грошей на зарплати вчителям. Для всіх є, а для нас – ні. Тому насправді є фінанси. Просто з невідомих причин нам не хочуть виплачувати зарплатню.
Влада досить довго ігнорувала наші страйки, тепер у них не вийде так чинити. Ми вимагаємо прибрати різницю в зарплатах освітян порівняно з іншими працівниками бюджетної сфери. Уряд має визнати на переговорах, що розрив існує, і нарешті дослухатися до людей. Потужний торнадо ледь не здійняв у повітря фабрику у Греції. Стихія вирує в містечку Каламата, що на півдні Пелопонеса. Вихор налетів на завод із виробництва оливкової олії. 60 працівників підприємства саме перебували всередині будівлі. Усі відбулися переляком. Смерч зірвав покрівлю споруди, камінням і дошками, які злетіли до гори, повибивало шибки. Про можливу гуманітарну катастрофу у Південному Судані попередили в неурядовій організації «Лікарі без кордонів». Країна вже кілька тижнів потерпає від повеней. Тиждень тому оголосили надзвичайний стан. Висока вода затопила тисячі оселі, знищила врожай. Через це, за даними співробітників гуманітарних організацій, понад 700 тисяч людей не доїдають. Більше як 400 тисяч залишилися без даху над головою. Негода наробила лиха також у сусідній Ефіопії, Сомалі та Кенії. Ізраїль готується до ймовірного землетрусу. За підрахунками сейсмологів, він може статися уже найближчими днями. Влада занепокоєна, адже будинки взагалі не готові до удару стихії, тож люди живуть під загрозою смертельної небезпеки. За десятиліття конфлікту, воєн і боротьби з терором тема землетрусів в Ізраїлі якось відійшла у бік. Утім, вчені б'ють на сполох. Сирійсько-африканський розлом знову активний. Трясе, хоч і не сильно, майже щодня. Потужні поштовхи, які призвели до людських жертв, були тут востаннє у 1927 році. Таке трапляється раз на століття, і ймовірність підвищується із кожним роком. Наразі служби порятунку постійно проводять навчання. Есть масса других служб, которые тоже проходят специальные тренировки. В первую очередь это пожарные. И затем в больших муниципалитетах и тех, которые готовятся к этой ситуации, которая находится в особо опасных сейсмических зонах, есть городские спасательные команды, которые тоже готовятся службы тыла. Они состоят из работников муниципалитетов. Але головна проблема – не готовність надзвичайних служб, а стан житлового фонду. Половина житла в Ізраїлі не відповідає вимогам сейсмостійкості і становить загрозу для мешканців. В Ізраїлі близько половини житлового фонду виглядає ось так. Це так звані будинки на курячих ніжках. Побудовані наприкінці 50-х, початку 60-х років за спрощеною та прискореною програмою. Про сейсмостійкість тоді ніхто не думав, тож зараз це величезна загроза. При землетрусі навіть у 3-4 бали такий будинок може не витримати і поховати під собою усіх мешканців. Жодна з державних програм по зміцненню таких будинків успішною не була. Таких програм було багато, але то бракувало грошей, то часу. Значна частина старих будинків так і залишилася неукріпленою. Особливо небезпечно у Хайфі та його околицях. Місто розташоване на схилах, і сильний поштовх може просто скинути будівлі вниз. Задача заключається в тому, щоб привести старий жилий фонд, не підготовлений к этому, в таке состояние, коли він недозащищений. Це робиться двома путями. Либо усилюються старі здания, добавляются к ним эти самые комнаты безопасности, и само здание усиливается бетонными конструкциями, либо сносится старое здание и строится полностью новое уже по новым стандартам. И такие проекты строятся по всей стране. І цього недостатньо, це потрібно робити більш швидкими темпами. За розрахунками служби тилу, у разі потужного поштовху у перші хвилини можуть загинути близько 10 тисяч ізраїльтян. Це приблизно половина від усіх, хто загинув у терактах і війнах за всю історію держави. А якщо удар стихії буде вночі, число жертв може подвоїтися. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, новини, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Пастка для клишоногого. У Каліфорнії поліцейським довелося врятувати ведмедя зі смітника. Тварина залізла в контейнер, щоб поласувати залишками смаколиків, а от назад вилізти не змогла. Тамтешні жителі викликали копів, а ті підняли кришку, щоб хижак зміг вибратися на волю. З'ясувалося, ведмідь – завсідник місцевих сміттєзвалищ і вже потрапляв на очі поліції. Більше новин буде у випуску о 9:00, тож до зустрічі.